мовчання, панахида і покладання квітів. На новому Краснопільському кладовищі вшанували пам'ять героїв, загиблих в АТО. Вважається нова Мекка, тому що вже декілька років поспіль ми приїжджаємо сюди і поминально молимося за тих воїнів, які відійшли у вічність. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в рабах життя дарував. Я пам'ятаю, коли ми на площадях у ці часи агресії по 20, по 15 чоловік ховали цих воїнів. Сьогодні вони всі на одному місці зібрані, ось тут поховані. На Краснопільському кладовищі спочивають понад 300 героїв АТО. За 5 років на передовій загинув 581 мешканець Дніпропетровщини. Серед них – єдиний син Тетяни Третяк – Олександр. Повістки принесли в 14-му році, і він пішов у марті місяці 14-го року. Навіть не розуміли, куди йдуть, не розуміли, що це війна. Олександр служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Стояв на захисті Луганського аеропорту. Дорогою туди хлопець усвідомив увесь жах війни, розповідає пані Тетяна. До аеропорту вилетіло 3 літаки, але пункту призначення дісталися не всі. Полетіли в першому, а другий за ними зразу підірвався, тоді вони зрозуміли, куди вони попали. Олександр загинув навесні 2017-го під Торецьком. Пішов із побратимами у розвідку і натрапив на міну. На той момент хлопцю було 27 років. 3 апреля він загинув, 17-му році, а мені тільки 4-го змогли сказати, бо не знали, як це сказати. Пан Олександр Ніколенко – військовий комісар. На цвинтар прийшов до друга. Роман Сєліхов загинув менш ніж півроку тому – в листопаді 2018-го. Чоловік пройшов 2 черги мобілізації, служив за контрактом. Був інструктором по підготовці снайперської групи. Досконально знав всю техніку, все озброєння і готував хлопців. Ну, вийшло так, що не зберіг своє життя. У Романа лишилися батьки, дружина і доросла донька. Батько його теж військовий, в запасі. З сім'ями ми спілкуємося, дружимо, в біді не залишимо. Вічна скорбота і світла пам'ять героям.